триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину я буду разом з вами. До нашого прямого ефіру зараз доєднується Сергій Корсунський, надзвичайний повноважний посол України в Японії. Пане Сергію, добрий день. Чи чуєте ви нас? Добре чую, добрий вечір. У нас вечір вже, да. А у вас вечір, добрий вечір. Дякую, що приєдналися до ефіру. Перше, що хочу вас запитати, це саме та ситуація, яка зараз відбувається на Курильських островах. Стало відомо про те, що росіяни проводять там військові навчання. Ця територія є спірною з Японією. Що це означає для Японії? Як в Японії реагують саме на такі навчання саме зараз під час війни Росії проти України? Дійсно, зараз там таке відбувається дивне дійство, яке важко пояснити з якоїсь розумної точки зору, як все інше, що робить Росія. На островах 3 тисячі приблизно особистого складу військовослужбовців проводять навчання, в яких, значить, задіяні танки, якісь там гаубіци, кудись вони стріляють, літають безпілотники. Питання полягає в тому, що проти кого і що вони роблять, зрозуміти неможливо, оскільки я хочу пояснити, можливо, не всі це знають, що в Японії ж навіть армії немає, як такої. Є те, що Збройні сили Японії називаються сили самооборони, а Пацифістська конституція Японії містить статтю 9, в якій написано, що Японія не визнає право, суверенне право держави на війну. Тобто це найбільш пацифістська конституція в світі. І тому уявляти собі, що Японія може нападати на Курильські острови, ну це просто несерйозно, це неможливо. Тому ці навчання, це скоріше навчання росіян для самих себе. Вони комусь щось намагаються демонструвати, але це абсолютно якась така несенітниця. Інша справа, що декілька днів тому тут навколо островів японських плавала флотилія з 4 кораблів, на яких стояли якісь там грузовики, ну і начебто це була якась демонстрація теж того, що Росія має присутність збройну в регіоні. Я розмовляв з цього приводу з високими чинами японських сил самооборони, в тому числі, які мають відношення до військово-морського флоту. Вони сказали, що ці кораблі – це консервні банки, які б вони потопили за 15 хвилин, якщо б така необхідність була. Тобто, для чого це Росія робить з точки зору логіки, незрозуміло. З точки зору Росії, це, очевидно, демонстрація після того, як уряд Японії однозначно заявив, по-перше, про абсолютно безпрецедентну підтримку України, по-друге, про те, що суверенітет Японії над островами не підлягає сумніву, тоді Японія попала в список недружних країн, нарешті Росія заявила, що вона виходить з переговорів, мирних переговорів з Японією, а власне суть цих переговорів – це ці острови. Тобто зрозуміло, що зараз між країнами наступила така холодна, ну я не скажу війна, але ситуація, яка всі відносини заморожені, і Росія, скоріше за все, демонструє саме японцям, що ці острови наші, і там от збройні сили їздять на танках і літають безпілотники. Ну, виглядає так, що це вони ведуть себе як завжди, тобто як гопніки, незважаючи на те, що насправді ну, весь світ бачить, як українські збройні сили нищать їхню армію, російську армію тут на території України, все рівно вони хочуть демонструвати, що нібито в них є якісь сили, і ну, зрозуміло, що це ну, просто пряма загроза Японії, тобто вони показують, що якщо що, то ми тут свої, мабуть, танки, оці, цей металобрухт, що ми зараз його направимо до Японії, чи це таким чином, чи сприймаються таким чином саме в Японії японський уряд? Ні. Вони не сприймають. Це все дуже смішно. Повірте мені на слово, особливо за цей місяць, ми дуже ретельно співпрацюємо з японською владою, в тому числі по лінії Міністерства оборони. Я бачив і наш аташе з питань оборони в посольстві, знайомий з сучасними зразками японської техніки. Це супер екстра класа техніка, в тому числі вона
Частина, те, що стоїть на озброєнні сил самооборони, це американські системи. Ви ж знаєте, що Японія має гарантію безпеки США, і 50 тисяч контингент стоїть на Окінаві, і потужний флот тут присутній постійно, і протиракетна оборона розгорнута. Тобто, насправді, ніхто нікого не боїться, абсолютно і ніяк. Всі ці такі спроби Росії, вони тільки демонструють те, що це невміняємий, непереговорно спроможний партнер. І, до речі, після того, як вони проголосили про вихід з переговорів, прем'єр-міністр Японії заявив категоричний протест з цього приводу, і він сказав, що це нісенітниця, що вихід з переговорів на підставі того, що Японія підтримує Україну, є просто нонсенсом з точки зору міжнародних відносин. Але що є, то є. Я можу тільки сказати, що вони такими кроками додають додаткових нам інструментів і аргументів з тим, що треба посилювати тиск на Росію. І я хочу сказати, що буквально кожен день Японія вводить якісь додаткові санкції. Сьогодні це заморозка будь-яких операцій трьох найбільших японських банків – Сбербанком. Вчора це було проголошено, що японські компанії серйозно розглядають вихід з енергетичних проєктів, зокрема заморожують інвестиції в LNG-проєкт там на півночі. Тобто це і так кожен день. І це дуже добре, тому що це саме те, що нам потрібно. Нам потрібен так званий другий фронт, якщо не військовий, то санкційний, який буде надзвичайно жорсткий. І це предмет моїх дискусій буквально з кожним членом уряду. Я вже практично з половиною уряду зустрівся особисто і роз'яснив їм наше бачення і попросив відповідні рішення з їх боку. І вони і ці кроки вживаються. Оце важливо. А такими навчаннями Росія тільки продовжує собі копати у той кінець, який ми всі сподіваємося, вона знайде. Вони заявили про те, що вони, один з ідеологів заявив про те, що російський народ – це народ бурундук, народ хом'як, який має викупати нору, тому чекаємо, що вони до тієї нори направляться якнайшвидше. І так, з'явилася новина сьогодні щодо того, що банки Японії відмовляються від операції зі Сбербанком, і це насправді так великий прорив, тому що ми бачимо, що там європейські країни не відключили Сбербанк від Свіфту, і там є декілька причин на це. А от, знаєте, я ще читав таку аналітичну статтю на BBC про те, що саме оцей напад Росії на Україну може змусити Японію стати ядерною державою. Зрозуміло, що Японія є країною, яка там зазнавала двічі ядерні атаки. Для них ядерне озброєння – це якась незрозуміла, немислима ідея. Але от також є, нібито, є така, є такий намір щодо того, щоб розмістити американські ядерні боєголовки саме в Японії. Чи можете ви це прокоментувати? Це не просто, так би мовити, теорія. Сіндзо Абе, колишній прем'єр-міністр і один з найбільш впливових політиків, який нині є депутатом парламенту і головою одної з фракцій в правлячій партії, він заявив про те, саме він, до речі, 27 разів зустрічався з Путіним, і він зробив абсолютно безпрецедентні кроки для того, щоб вирішити питання з островами. І, звичайно, нічого не вийшло. І зараз він таку ідею, так сказати, висловив політикум, що Японія має піти оцим самим шляхом, який ви описали. Тобто це називається nuclear sharing, тобто на території Японії розташовуються певні ядерні заряди, це бомби чи там ракети, боєголовки, це вже інша справа. І вони не можуть використовуватися Японією самостійно, але в разі необхідності можуть бути досить швидко поставлені на озброєння і використані в цілях стримання або відповіді на відповідну атаку. Ця заява була висловлена, вона отримала критичну відповідь від діючого прем'єр-міністра. Він сказав, що про це говорити неможливо, але, наскільки я розумію, Сіндзо Абе просто так робити це не буде. В принципі, я хочу сказати, що в японському політикумі вже досить тривалий час йдуть дискусії стосовно зміни до Конституції, які б хоча б частково дозволили силам самооборони
бути проактивними. Ну, я наведу приклад. Це не стосується нашої війни, це стосується, наприклад, Північної Кореї, яка становить реально таку велику постійну загрозу для Японії. От, буквально нещодавно, це пару днів тому, Північна Корея запустила нову міжконтинентальну балістичну ракету, яка впала в виключно економічній зоні Японії. Ну, звичайно, вона нікому шкоди ніякої не принесла, але ця ракета вже 15 тисяч кілометрів. Тобто вона, в принципі, може нести ядерний заряд і загрожувати територію Сполучених Штатів. І, звичайно, вона загрожує територію Японії. Тобто в таких випадках от, дискутується питання в суспільстві, чому силам самооборони Японії не надати право превентивного удару в разі, якщо розвідка і там, космічні дані і так далі свідчать про те, що Північна Корея готує напад. Сьогодні вона не має такого права, тобто не можна, щоб Японія першою атакувала, навіть якщо є достовірні дані стосовно загрози. От такі речі, вони можуть нам в умовах війни і в умовах тих жахливих речей, які відбуваються, вони не актуальні. Ми будь-які засоби будемо застосовувати, щоб себе захистити. Для японського суспільства ці питання дуже важливі. Тому що пацифізм, і це є основою сучасного покоління, їх світоогляду. Саме, до речі, тому я хочу вам сказати, і є, пояснюється абсолютно безпрецедентно. Ну, 90% японців підтримує дії уряду проти Росії. Тобто вони підтримують нас. Це неймовірно. Японське суспільство має різні точки зору. Це ж демократична країна. Але в даному випадку вони практично єдині. Саме чому? Саме тому, що по відношенню до України вони бачать несправедливість космічного масштабу, я б так сказав. Що країна, яка нікого не провокувала, країна не ядерна, зазнала брутальної атаки, здійснюються жахливі злочини проти людства, насилля, вбивства і так далі. І це викликає у японців абсолютний такий от відчуття, що треба допомагати, безумовно, будь-що. Навіть вони готові йти на те, що буде інфляція, що будуть рости ціни на енергоресурси, наприклад. Тому що якщо відмовитися від російської нафти і газу, то в Японії ціни на енергоресурси виростуть. Вже відомі оцінки, тому що вони до цього готуються. Японці готові на це йти, тому що це несправедливість. Інша справа, коли, наприклад, йдеться, щоб надати Україні військову допомогу. Отут є конституція і є пацифійська ментальність. Все це нам може здаватися дрібнотами, в Японії це дуже важливо. Тому на сьогоднішній день дискусії йдуть. Є такі певні розробки, аналіз, доповіді всередині правлячої партії, політологічних центрів стосовно можливостей, які б змінити оцей пасивістський характер, змінити, зробити більш активною політику безпеки і таким чином ну, бути більш вагомим учасником процесів в Індотихоокеанському регіоні. Я не виключаю, що певні зрушення будуть після виборів, в липні в них проміжні вибори, як в Сполучених Штатах, у них частково парламент буде переобиратися. Я не виключаю, що після того подібні кроки будуть перетворені на якісь законодавчі ініціативи. Але на сьогоднішній день це поки що, я б так сказав, тема, яка була вкинута в політичний простір Японії і обговорюється. Ну, ви, мабуть, вже відповіли на запитання, яке я хотів поставити далі. Ну так, ми бачимо те, що трансформується саме така концепція світової колективної безпеки. І от так, моє запитання було в тому, що яку роль може Японія саме грати у цій новій концепції світової безпеки. Але, ну, дивлячись на те, що так, там є пацифізм, дивлячись на те, що в Конституції це прописано, то ви вже відповіли, що насправді що такі зрушення можливі. Можливі. Я хочу сказати, от дивіться, ця ідея про квад, тобто Індія, Австралія, Японія і США, четвірка, яка, в принципі, створена для того, щоб формувати ситуацію безпеки в Індотихоокеанському регіоні. Так от, нещодавно прем'єр-міністр Японії їздив в Індію, і проводив там серйозні переговори, і вони стосувалися, як це не дивно, України. Тобто у них специфічні відносини, дуже добрі відносини між Індією і Японією. І Японія фактично виступала
адвокатом України, тобто намагаючись переконати Індію. Ви знаєте, мабуть, що Індія зайняла дуже дивну позицію. Вона фактично не засуджує Росію. Вона утримується в Раді безпеки, в при голосуванні на Генасамблеї ООН. І вона займає таку позицію, ну, дуже-дуже, сказав так, м'яку по відношенню до Росії. Тому що там теж дуже старі відносини. Але і відносини також купує з дисконтом їхню нафту, а також думає про те, Індія, про те, щоб завдяки оцій кризі, яка, ну, може виникнути щодо продовольства, щоб наростити саме виробництво там пшениці та інших зернових культур саме в Індії для того, щоб заробити на цьому, ну, от на цій війні. Так, так, так. Да, так от я хочу сказати, що просто от прем'єр-міністр Японії поїхав в Індію і там, так мовити, серйозно говорив з Моді про те, щоб була позиція правильна по відношенню до України і для того, щоб Індія відігравала більш активну роль у цьому кваді, тому що вже скоро планується саміт в Японії, коли мають 4 лідери зібратися і говорити про серйозні речі, тому що ми ж розуміємо, що крім нашої війни, у всіх тут, отут, особливо в регіоні, в голові не знаходиться Тайвань і Китай. Тобто є серйозні питання. Всі розуміють, що якщо Індія не бере участь у такій демократичній коаліції, яка стоїть на боці добра, то дуже важко буде далі говорити про стримування Китаю, якщо, не дай Боже, Китаю прийде в голову робити якісь кроки, яких від нього не те, щоб очікують, але опасаються, так сказав би. Тому мені це було дуже цікаво і важливо, що прем'єр-міністр Японії говорив в Індії про нас. Це трохи нетривіальний такий крок, тому що раніше це робили Сполучені Штати. Що ми бачимо сьогодні, що Японія починає відігравати більш активну роль, безумовно, тобто паралельно з зусиллями Сполучених Штатів, в регіоні починає робити Японія. І ми бачимо, і я бачу публікації, які відверто говорять про те, що японцям подобається така активізація дипломатії японської. Вона м'яка сила, але вона сила. І важливо, щоб вона от відігравала свою роль, переконуючи партнерів в регіоні в тому, що треба нас підтримувати. Від з усіх країн регіону лише Сінгапур, Республіка Корея, Японія і Тайвань ввели санкції. Всі інші або утримались, або займають таку позицію, ну це не наша справа. Тобто, ну от не наше і все. У нас ковід, нам треба поновлювати економіку. Але сьогодні ми бачимо все більше дискусій про те, що і АСЕАН, і інші країни, які не входять в це угруповання, чітко усвідомлюють, що криза енергетична, продовольча, все це є наслідки, яка тут буде, безумовно, все це є наслідки агресії. І треба займати якусь позицію. Якщо ми не посіємо і не виростемо врожай, то де брати зерно? Тому що не виростить і не посіє врожай, і Росія та сама теж. А якщо виросте, то Китай все забере. А що буде їсти всі інші? Тому що є дефіцит. І всі це почали усвідомлювати, що далека, і начебто невеличка країна, начебто, як про нас писали скрізь, що вона бідна така, там нещасна, насправді вона відіграє, як з'ясувалося, надзвичайно важливу роль. І я це чую в Японії, і я читаю інформацію в місцевих агентствах, і Нікей, і Кіодо, і Енечкей, вони постійно друкують такі аналітичні матеріали, які говорять про те, що, як з'ясувалося, Україна відіграє дуже важливу роль в світових ринках. І насамперед це енергетика і продовольче. І тому треба вживати якихось кроків для того, щоб війна закінчилася, і для того, щоб можна було повернути, хоча б відвернути загрозу голоду або загрозу різкого збільшення цін на газ, наприклад, той же самий зріджений, який тепер замість Азії поїде в Європу. Тому що в Європі, як ви розумієте, там вже, ну, багаті країни, вони можуть платити. І буде серйозне питання, куди Катар, на той же самий, направить газ. Спочатку тут були переговори, які Сполучені Штати допомагали тій самій Японії, щоб катарський газ, так мовити, для, ну, забезпечити замість російського, а тепер поїхали в Катар хто? Німеччина.
І все це викликає питання. А причина одна – агресія Росії проти України. Тому я очікую, що в регіоні на цю тему будуть зараз говорити і думати значно більше. Останнє, мабуть, що вас запитаю. Так, ви вже згадали Китай. Зрозуміло, що це країна, яка відіграє дуже важливу роль і в регіоні, і в світі. От зараз на рівні таких, ну, не те, що чуток, ну так, може все-таки чуток, говорять про те, що нібито може існувати така домовленість між Китаєм та США про те, щоб бути оцими гарантами світової безпеки, що нібито це безпрецедентно, зрозуміло, що це взагалі можливо так, щоб Китай домовився з США своїм стратегічним противником, так? Ну, тобто країною, яку Китай вважає ворогом, ну нібито прям на такому офіційному рівні. Як вам здається, як дипломату, так, наскільки взагалі можливий такий варіант, коли США та Китай є союзниками у тому ж, коли йдеться про колективну безпеку? Це одна з концепцій геополітичних, яка сьогодні існує і яку жваво обговорюють. Це те, щоб США і Китай фактично стали таким дуальним гарантором світових процесів, нового світового порядку, щоб вони домовилися про правила цивілізованої конкуренції, не накладаючи один на одного свого бачення внутрішнього влаштування суспільства. Тобто, якщо Китаю подобається мати суспільство, яке живе в умовах, як це називається, соціалізму з китайськими особливостями, то нехай воно так собі і буде. І Сполучені Штати не будуть намагатися нав'язати Китаю ліберальний світовий бачення влаштування суспільства. Те саме Китай має взяти на себе певні зобов'язання, не, так мовити, експортувати свою модель на інші країни. Але, знаєте, це дуже складна конструкція на сьогоднішній день, тому що далеко зайшло протистояння між цими двома країнами, і незважаючи на те, що діалог між лідерами йде, якщо почитати офіційні газети і видання Китаю, то, звичайно, все, що відбувається, вони дуже критично пишуть про Сполучені Штати, про роль США, навіть розуміючи, що, скажімо, та ж сама Росія робить дуже погані речі. Я думаю, що це можливо, така конструкція можлива, особливо я вважав і дуже вітав конструктивний діалог між Сполученими Штатами і Китаєм саме тому, що Китай може зіграти ключову роль у конфлікті, у війні Росії з Україною. Тобто він є єдиною країною, яку Росія реально боїться. Якщо Китай захоче, то він може переконати Путіна припинити насильство. Я думаю, що певні розмови там з цього приводу йдуть, але поки я можу сказати таке, що в Сполучених Штатах китайські дипломати сьогодні займаються дуже такою ретельною роботою, вони буквально не виходять з Міністерства відомств Сполучених Штатів, з'ясовуючи всі деталі, щонайменші деталі санкцій, які введені. І якщо можна подумати було б раніше, що вони шукають лазейки, щоб допомогти росіянам уникнути, насправді ні. За свідченням людей, які знають, про що говорять, там йдеться право протилежне. Вони шукають всі нюанси для того, щоб убезпечити свої інтереси, щоб по відношенню до них опосередковано ці санкції не діяли. І насправді, якщо ви бачите риторику все ще таку більш-менш проросійську, і там якісь голосування, вони неправильно голосують китайці, але насправді вони зупинили ряд інвестиційних масштабних проєктів, вони серйозно думають про диверсифікацію певних торговельних відносин, і вони дуже побоюються, що по відношенню до них будуть діяти опосередковано санкції. Я думаю, що все це разом, воно потихеньку змінить позицію Китаю, тому що восени Сі Цзіньпінь буде на з'їзді партії шукати третій термін. Йому треба підійти до цього з якимось позитивним результатом. Попасти під санкції Сполучених Штатів і тим самим знизити перспективи зростання китайської економіки, вони вже їх знизили до 5,5%. А я вам хочу сказати, що 6% для Китаю – це мінімум, який прийнятний. Тобто для них це вже ситуація така на грані
внутрішніх проблем, яка примусить їх діяти дуже-дуже обережно і дуже виважено. Позиція Китаю надзвичайно важлива. І я думав би, що для них категорично неприйнятно, щоб війна продовжувалася. Це впливає на Європу, а Європа – основний торговельний партнер. Тому будемо сподіватися, що потихеньку, помаленьку, але Китай робить правильні висновки, і нехай не публічно, але де-факто буде здійснювати кроки, які допоможуть значить, Російській Федерації залізти в ту нору, яку вона собі вивела. Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю слухачам, що з нами на зв'язку був Сергій Корсунський, надзвичайний повноважний посол України в Японії. Говорили про те, яку роль у колективній безпеці, у новій концепції колективної безпеки може відігравати Японія, що може зробити саме Китай, якими є наміри цього гіганту світового. Далі у нас новини від Анни Ільницької, я повернусь до цієї студії. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.